Програма «Доступні ліки». Фахівці розповіли, хто може безкоштовно отримувати лікарські препарати. Елла Замфір працює лікаркою уже понад 30 років. Каже, інформації про безоплатні послуги та програму «Доступні ліки» є достатньо. Та і досі зіштовхується з тим, що пацієнти не знають про усі державні медичні програми. Та зі свого боку лікарі роблять усе, щоб жителі Чернівців отримували належне. За минулий рік було виписано біля 18,5 тисяч рецептів на доступні ліки. Засоби масової інформації вже з 2017 року інформують постійно пацієнтів про те, що є така програма. Лікарі надають інформацію, що є така програма. У нас є інформаційні стенди в кожному лікувальному закладі про наявність такої програми. На дверях майже всіх аптек є наліпки, доступні ліки. Лікар при певному діагнозі виписує електронний рецепт згідно з переліком, який пропонує схема лікування за програмою «Доступні ліки». Потім ми виписуємо правила застосування препарату, лікар пише одну таблетку, після їди, там, день. Далі ми натискаємо «Виписати» і потім перевіряється ще раз все, доступні, потім підпис і потім своїм ключем лікар підписує. Урядову програму «Доступні ліки» почали впроваджувати у 2017 році. Так громадяни отримали можливість отримувати безкоштовно чи з незначною доплатою ліки за рецептами від ряду захворювань. Спочатку входили препарати серцево-судинних захворювань, бронхіальний астма і цукровий діабет другий тип. Уже пізніше додавлено було цукровий діабет першого типу препарати, препарати не цукрового діабету, при порушенні психіки, поведінки, при хворобі Паркінсона. Якась профілактика серцево-судинних ускладнень – це інсульту, інфаркту, тому перелік і надалі буде збільшуватися. Під час робочого візиту на Буковину голова НСЗУ Наталія Гусак розмовляла з сімейними лікарями, які повинні розповідати про таку урядову програму. Він має бути поводирем в систему і він має розказати про доступні ліки, які ми надаємо пацієнтам безоплатно. Сьогодні, на жаль, пацієнтка, з якою я говорила, вона не знала, що вона може піти в аптеку, її сімейний лікар не розповів про таке право і отримувати безоплатно від держави доступні ліки. Програма «Доступні ліки» працює для того, щоб запобігти неправильному та нераціональному застосуванню ліків, а також підвищити доступність якісних, ефективних та безпечних лікарських засобів. Знайти найближчу аптеку допоможе дашборд на сайті НСЗУ. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.